Членкиня Грицівської територіальної селищної комісії Наталія Будня о 12-й годині привезла протокол в ОВК. Жінка каже, що в черзі не чекали. У нас 12 дільниць. Ми Шепетівський район, Хмельницька область. Привезли обласний протокол і ДВК, всі протоколи. Вводили в систему електронну і довго там затримала підрахунок система електронна, але завдяки їй ми перепровірили себе. І ми точно впевнені, що в нас все пораховано правильно. При перевірці протоколу Грицівської ТВК виявили, що на першій сторінці немає печатки. Голова Хмельницької ОВК Віталій Афадієв поставив на голосування, чи приймати протокол. Хто за те, щоб прийняти протокол Грицівської селищної територіальної виборчої комісії Шепетівського району про підсумки голосування за виборів депутатів Хмельницької обласної ради та врахувати даний протокол при встановленні підсумків голосування з виборів депутатів Хмельницької міської ради в межах територіального виборчого округу номер 2. 16 за. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Приймати протоколи в ОВК розпочали 26 жовтня о 16-й годині. Завчора комісія прийняла протокол Зіньківської ТВК. Ще три, в яких виявили помилки, відправили на доопрацювання, розповідає Віталій Афадієв. Три члени комісії мають прибути, доставити запакований протокол територіальної виборчої комісії. Ми його перевіряємо, вивчаємо. Аналізуємо на предмет наявності помилок у відповідності чинному законодавству. Одночасно системний адміністратор вводить відомості з даного протоколу до електронного кабінету. Вона автоматично може повідомити, що є помилки чи невідповідності. Всього на Хмельниччині є 60 територіальних виборчих комісій. Коли обласна виборча комісія закінчить приймати протоколи, поки невідомо, каже Віталій Афадієв. Важко сказати. Це залежить не тільки від нас, це залежить від територіальних виборчих комісій, які будуть нам надавати ці протоколи, які ми маємо розглянути. По закону не пізніше 7 листопада має комісія прийняти рішення щодо встановлення результатів виборів. Чоловік додав, що саме затягує процес підрахунку голосів та здачі протоколів. На мою думку, ці вибори складні в тому плані, що необхідно проводити підрахунок не лише по кожній партії окремо, але ще й по кожному кандидату окремо. І досить часто бувають помилки. Ну і виборці помилялися, неправильно заповняли бюлетні. І комісії при підрахунку голосів також можуть допускати помилки. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.